Бог не забрав нас на небеса відразу ж після нашого покаяння? Ви коли-небудь задумались над цим питанням? В 5 розділі 2 послання до Коринтян читаємо: «Усе від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам служіння примирення. Адже Бог у Христі примирив світ із собою, незважаючи на їхні проступки, і дав нам слово примирення. Отже, ми – посланці від імені Христа, і тому наче сам Бог благає через нас. Від імені Христа просимо, примиріться з Богом». Посланець або посол є офіційним представником будь-якої особи чи держави. Всі його слова і дії повинні відображати волю того, хто наділив його повноваженнями, де б він не знаходився. Біблія говорить, що Бог покликав нас бути посланцями. Це означає, що ми собі не належимо. Де б ми не були і що б з нами не відбувалося, ми повинні виконати волю Христа. І саме усвідомлення цього покликання кардинально змінює наше життя. Але повернемось до нашого питання. Чому Бог не забрав нас відразу на небеса? Відповідь у 18 вірші. Щоб ми звершували служіння примирення. Саме це і називається місіонерством. Коли ми чуємо про місію, в голову приходять не так багато віршів. Можливо, один або два в крайньому випадку. Один з них – це Матфія 28:19, про велике доручення. І багато хто думає, що в Біблії дуже мало сказано про місіонерство. І тому це не так важливо. Мені нічого не залишається, як тільки розчарувати тих, хто так думає. Сьогодні, під час нашої подорожі, ми простежимо місію Бога від Старого до Нового Заповітів і дізнаємось більше про Божий план для народів світу, тому що Біблія – це книга про Бога. Бога – місіонера.